Співрозмовник BBC Україна із місця обстрілу в Донецьку підтвердив факт загибелі людей після потрапляння снаряду в дах магазину поруч із зупинкою громадського транспорту в Ленінському районі міста. У прокуратурі Донецької області BBC Україна повідомили про 7 загиблих на зупинці. Про 7 загиблих також повідомила агенція Reuters. Українські Донецькі обласні державні адміністрації заявили про 8 загиблих. Російські агенції тим часом повідомляють із посиланням на сепаратистів про загибель щонайменше 9 людей та ще 13 поранених. Згідно з повідомленнями, загиблі – пасажири тролейбусу та автомобіля, що був поруч. ЗМІ також повідомляють, що, за попередніми даними, обстріл вівся із мікроавтобусу з міномета. Представники ДНР звинуватили Збройні сили України в артилерійському обстрілі. У Міноборони України заявили, що обстріл пасажирського транспорту здійснили бойовики, адже він вівся з боку, де немає бойових зіткнень, за 15 кілометрів від розташування сил АТО. Місце обстрілу розташоване на півдні міста у Ленінському районі, протилежному від Донецького аеропорту, де тривають бої.